Кримінальне провадження стосовно неналежного ремонту нового мосту у Дніпрі триває. Обвинувачений субпідрядник, директор заводу залізобетонних конструкцій Артем Точинський подає апеляційну скаргу. Його адвокат вважає звинувачення слідства у якості проведення робіт безпідставними, адже досудові будівничі експертизи провели з цілою низкою порушень. Наразі пан Артем перебуває під вартою з альтернативою застави у 10 мільйонів гривень. Саме у таку суму оцінили збиток від роботи субпідрядників спільно з генпідрядником фірмою «Майстерпрофі». Позицію обвинувачення ми вже оприлюднювали в новинах. Час послухати і сторону відповідача. Міська рада Дніпра звернулася до прокуратури, аби правоохоронці провели перевірку підрядників ремонту нового мосту. Зокрема, субпідряднику, директору заводу залізобетонних конструкцій Артему Точицькому висунули претензії щодо якості встановлення залізобетонних блоків та їх відповідності документації. Такого висновку дійшли після проведення досудових будівничих експертиз. Адвокатка звинуваченого стверджує, експертизи є помилковими, адже їх здійснили з цілою низкою порушень. Експертиза була проведена не тим методом, який використовується, в принципі, для проведення прочності і измерения прочності железобетонних конструкцій. Второе, метод, который був избран експертами, он имеет достаточно большой уровень погрешности. Инструмент, которым проводились эти экспертные исследования, также имеет уровень погрешности достаточно большой, до 20%. Крім того, адвокатка ставить під сумнів кваліфікацію самих експертів. Деяких із них навіть немає у реєстрі судових експертів. Отже, вони, каже, взагалі не мали права проводити дослідження. 9 лютого суддя Жовтневого районного суду Вадим Трещов вибрав запобіжний захід для звинуваченого. Майже тиждень Артем Точицький перебуває під вартою. Сума застави складає 10 мільйонів гривень. У таку ж суму оцінили збиток від спільної роботи генпідрядника «Майстерпрофі» з субпідрядниками. Пані Ганна вважає, що рішення суду не відповідає ані нормам законодавства, ані матеріалам справи. 16 лютого в апеляційному суді будуть розглядати скаргу щодо помилкових досудових експертиз і процесуальних порушень судді Трещова. Нами були проведені свої експертизи, свої дослідження, свої іспитання. Тобто ми розуміємо, яким образом ми будемо боротися тут з досудовим слідством. Що стосується определення судді Трещова, то, опять же, ми сподіваємося на те, що завтра апеляційний суд дасть надлежащу правову оцінку цим діям. Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.